депутатів обласної ради, що РТП не платять податок свій. Ми про це навіть і не знаємо. Що... Ні, чого, ми ж запросити їх сьогодні. Ні, ну ви ж тут плохо в цьому. Зараз ти Слобина професійно все пояснює. Наших дій по Ківерцівському РТП, за що ми боремося? За що ми боремося? Ми боремося за те, щоб підприємство виконало договір оренди. Ні, ну... Дайте чіткіше і більш... Свій час підприємство виготовлено, дякую, що вас просили так чітко поставили мене в рамки. Значить, свій час підприємство зробило державне як на постійне користування, але потягом певного періоду були вилучені земельні ділянки. Оскільки земельного кодексу, і що таким чином підприємство втратило свій шанс на те, щоб користуватися тим державним актом, оскільки в нього внесені зміни. Підприємство змінило форму власності, воно тепер є приватним суб'єктом господарювання, скажімо так. І воно, згідно закону, повинно прийти на оренду землі. Воно принципово, воно платить нам, але платить земельний податок в розмірі 1%, а ми вже 2 роки боремося за те, що все-таки воно перейшло на оренду землі, платило як на мінімум 3% від нормативно-грошової оцінки. Ми ще почали цю роботу у 2013 році, задіялися генінспекцією, задіяли інші структури, потім продовжили у 2014 році, зробили запит, зробили звернення на депутата обласної ради Леха, він зробив запит на сесію обласної ради, але, на жаль, питання з мертвої точки не зрушилося. Хоча ми добилися того, що підприємство звернулося до нас, і ми дали дозвіл на виготовлення технічної документації, так? І воно виготовило ту технічну документацію, ми перевірили, вони замовили фірмі «Глобус». Фірма «Глобус» чесно виконала свою роботу, технічку зробила, але тепер другий крок – це має бути затвердження і заключення договору оренди. Вони принципово ставлять питання, що вони цього робити не будуть. Ми всі свої поки що законні методи, скажімо так, вичерпали. Слідуючий наш крок – це позовна заява про примусове заключення договору оренди. Ну, в свій час ми такі питання ставили по Зателектро, воно перейшло добровільно, з податку на оренду. Ну, то воно там платило десь в межах 10 тисяч, а тепер оренда нам платить 72 тисячі. Ніхто селія не заставляв, він це зробив добровільно. Ну, то вибачте, один це робить, а інший що? Тим більше, вони як вилучали землю, вони ж не безплатно віддавали. Ну, це їхні питання, це господарські нюанси, ми це влазити не будемо. Ну, до речі, ви так він приміщення, я теж вже не 16-го року. Що ми тільки боремося за те, щоб громада отримала те, що вона має. 16-го року. Ще ні, ще офіційно ні. Може, останні роботи. Ви знаєте, як я буду платити, а тут держава ставить жорсткі умови, не може платити, або відмовляється, або якісь інші речі. А вона не лишається, стрімко 12. Так що така ситуація.